Як великим шовковим шляхом буддизм дістався Китаю? Буддизм прийшов до Китаю 2000 років тому з Індії. Таємниці монастиря Могао – скарбниці китайської культури. Тут зберігаються найцінніші знахідки Китаю. В країні навіть існує цілий напрямок з вивчення джерел, знайдених у цих печерах-храмах. Ми досліджуємо унікальну культуру великого шовкового шляху, невід'ємної частини тисячолітньої китайської цивілізації. Ніхао! Печерний монастир в Магао – найбільша святиня китайського буддизму. Він розбудовувався з 4 по 14 століття нашої ери. Після цього на 500 років тут життя зупинилося. Проте велична китайська цивілізація продовжила свій шлях у просторі і часі. Як стверджують експерти, буддизм потрапляє до Китаю караванними дорогами великого шовкового шляху більше 2000 років тому. Головним маршрутом великого шовкового шляху, як і нині, є маршрут, відкритий чиновником Джанцяном в епоху династії Хань. Це було понад 2000 років тому. Цей основний маршрут проходить через Китай, Центральну Азію, Західну Азію, Європу. Він також з'єднує і Єгипет. По великому шовковому шляху у перших століттях нашої ери буддизм проникає до Середньої та Центральної Азії. На території сучасної провінції Сіньцзянь є три маршрути, які єднають Китай з Центральною Азією. Перший – південний маршрут, який проходить через пустелю на півдні. Є ще середній маршрут – на півночі пустелі Такламаккан і півдні Тяньшаня. В часи династії Хань його називали північним маршрутом, а зараз ми називаємо його середнім маршрутом. Китай переживав різні періоди свого життя. Були часи, коли Піднебесна була закрита для зовнішніх контактів. Але протягом сотень років функціонував великий шовковий шлях, караванні маршрути якого поєднували культури Сходу і Заходу. Головними маршрутами великого шовкового шляху були північний маршрут з Китаю через Памір і Північне Приазов'я до Причорномор'я та південний маршрут з Китаю до Середньої Азії, Близького Сходу та Північної Індії. Буддизм прийшов до Китаю 2000 років тому, коли перші монахи прийшли на нашу землю з Індії. Проте буддизм в різних куточках Китаю має свої характерні риси. Протягом 2000 років в китайському буддизмі сформувалися три школи – китайська, тибетська і південна. Китайський буддизм поєднує в собі канони буддизму і традиційних релігійно-філософських течій Древнього Китаю – даосизму, конфуціанства, муїзму. Даосизм – основна релігія народу Хань. Даосизм – це істинна національна релігія Китаю. В даосизмі всі храми збудовані біля гір. У нас є 5 головних гір, і біля кожної з них знаходиться монастир. В Кушанському царстві, яке сусідило з Китаєм, державною релігією був буддизм. Елліністичним ядром Кушанського царства була Бактрія. Її свого часу заснували тохари Аї, які за версією американського дослідника Артура Кемпа прийшли в 6-му тисячолітті до нашої ери з берегів Дніпра. Китайською мовою тохари називаються тася. Вони проживали в державі Бактрія на південь від Китаю. Це було процвітаюче царство, яке у 4 столітті до нашої ери після розпаду імперії Олександра Македонського отримало незалежність. Під час розкопок тут було знайдено бронзові і срібні монети. І на бронзі були портрети героїв давньої Греції. З китайського боку великий шовковий шлях починався з міста Сіань, столиці імперії Хань. В місті Сіань, яке раніше називалось Чаньань, більше 2000 років тому починався древній шовковий шлях. Сіань має унікальне географічне та історичне положення, і тому це справді оригінальна провінція. У 7-8 століттях центральноазійськими маршрутами шовкового шляху володіла китайська імперія Тан, а в 13 столітті він контролювався імперією Чингісхана.
Сталося так, що у 1187 році татари вибрали собі царя, і звався він по-їхньому Чингісхан. Був він людиною хороброю, розумною і сміливою. Країною цей Чингісхан правив добре, а народ бачить, що правління це добре, цар милостивий і йшов за ним залюбки. Відомий мандрівник Марко Поло, родина якого протягом 13 років жила в українському Судаку, недаремно відзначав особливу роль Чингісхана в китайській історії. Чингісхан сам сповідував тибетський буддизм. І коли він завоював Китай, він дуже підтримував буддизм. Монастир Могао поблизу міста Дуньхуан – одна з найважливіших буддійських святинь. Монастир в Магао був створений у 336 році. Вже пройшло понад 1500 років з часу його заснування. Саме місто Дуньхуань було започатковано в часи династії Хань, коли впливовий чиновник Джан Цянь отримав доручення встановити зв'язки із західними державами. За легендою, засновник монастиря буддійський аскет Ле Цзунь одного разу побачив тисячі Будд в яскравому сяйві. Він вирішив, що це знак згори, і почав копати печеру. В нашому музеї знаходиться дуже багато коштовних речей. Це переважно експонати з монастиря Могао. Могао – це 735 печер з фресками, понад 2000 статуй, понад 1000 рельєфів і 5 оригінальних дерев'яних будівель. Тут зберігаються найцінніші знахідки Китаю. В країні навіть існує цілий напрямок зливчення джерел, знайдених у цих печерах-храмах. Можна сказати, що саме у місті Дуньхуань знаходиться найбільший центр збереження древніх китайських книг, який має світове значення. Наприкінці 19 століття в Могао оселився монах Ван Юаньлу і заснував тут Даоський монастир. Близько 1900 року він випадково знайшов невелику кімнату, в якій було сховано майже 40 тисяч манускриптів, понад 10 тисяч картин на папері та шовку, стародавні тканини і вишивки. В місті Дуньхуань присутній вплив тибетського буддизму, але він не настільки великий. Це зовсім інший напрямок буддизму. Найдревніший текст датовано 405 роком нашої ери. Окрім китайської, є писемні джерела, написані санскритом, тибетською, согдійською, уйгурською мовами. Є книги з даосизму, конфуціанства, маніхейства і несторіанства. Ці знахідки вважаються найбільшим відкриттям у сходознавстві ХХ століття. В Могао – китайський буддизм. Тут багато прикладів буддійського мистецтва, які відтворюють ранні та встановлення буддизму. У 1911 році Китай потрапляє у колоніальну залежність. Цим скористалися імперські загарбники. Найбільше вкрали росіяни. 18 тисяч експонатів знаходяться у Санкт-Петербурзі. У Британському музеї зберігається 13 тисяч одиниць. У Французькій національній бібліотеці – 10 тисяч. У Китайській державній бібліотеці – теж 10 тисяч експонатів. Цікаво, що в 1922 році в монастирі Могао переховувалося кілька сотень російських білогвардійців, які тримали в священних буддійських печерах своїх коней. На території Західної Азії жили сумери, акадці, вавілоняни і асури. Всі вони зробили свій внесок у розвиток древніх караванних шляхів. Пізніше була створена Перська імперія. На території Перської імперії були створені пункти торгівлі. І це стало початком розвитку древніх караванних шляхів. В часи династії Юань в печерах Могао з'являється чимало сюжетів, не властивих китайському буддизмові. Мандала – зображення Всесвіту у вигляді кола з горою Сумеру в центрі. Це тантричний буддизм Ваджраяна. Ваджра – головний скіпетр ведійського бога Індри, дуже схожий на громовий тризуб трипільського бога Зевса, герб Чингісхана та герб сучасної України. Китайська соціально-економічна динаміка має неповторний національно-історичний колорит. Вибудовуючи новий глобальний Китай, сучасна китайська цивілізація розвивається за суспільними законами, сформульованими багато тисяч років тому. Унікальність проєкту «Великого шовкового шляху» в його міжцивілізаційній єдності, історична справедливість та сакральна аура печерного храму Могао потребує повернення скарбів Дуньхуана китайському народові. У буддійських храмах є цікава традиція. В центрі храму розміщується фігура Будди.
поруч його реінкарнації в минулому і майбутньому. Китайська цивілізація, як реінкарнація Будди, успішно крокує в глобальному просторі і часі.